Доброго ранку, дівчата, можливо, і хлопці. Сьогодні у нас новий макіяж, фіолетовий, плюс тестування нової косметики. Тому, якщо ви ще не підписані на цей канал, підписуйтесь. І якщо вам цікаво, як я зробила такий макіяж і яку косметику я потестувала, тоді дивіться це відео і давайте фарбуватись разом. Сьогодні починаємо не так, як завжди. Я хочу потестити ось такий новий продукт. Називається Tattoo Brow від Maybelline. Якщо нанести цю штуку на брови, потім вони можуть триматися до 3 днів. Тобто форма, колір і т.д. і т.п. Але для того, щоб воно трималось 3 дні, треба 2 години ходити, якби. А якщо, я так розумію, не 3 дні, а день чи скільки, то 20 хвилин. Тому я хочу зараз перед макіяжем нанести оцей гель і подивитися, що буде через 20 хвилин. Ось така кісточка. Я так розумію, просто треба малювати форму. Але перед цим давайте трохи розчешемо брови, щоб цю форму було легше намалювати. Починаємо. Ну от, поки це виглядає так, я думаю, воно застине. Пахне як клей ПВА. І я руками трошки підтирала і надіюся, воно потім відмиється. Поки воно підсихає, хочу спробувати нову. Тобто, ну це сиворотка, не знаю, називається True Match L'Oreal з гіалуроновою кислотою. Я таким продуктом ще не користувалась, тому якраз хочу спробувати. Але якось так обережно, щоб брови не задіти. Дуже легко розтирається такий. І дуже приємний такий фініш, м'який. Така шкіра гладенька-гладенька стає. Мені подобається, як воно розтирається, як воно на шкірі виглядає. Тобто шкіра така гладенька стає. І якби дуже приємна така на дотик. Але сильного перекриття немає. Але як на літо, класно. Тобто, мені здається, шкіра з ним буде дихати. Давайте щодо перекриття спробуємо також нову з тої ж серії True Match, але вже тональна основа. І теж з гіалуроновою кислотою. Її в мене номер 1, натуральний підтон. Так, беру, наношу на руку. Достатньо така теж, бачите, рідка форма. І наношу спонжу. Да. Наноситься дуже класно, дуже таке, як
шовковий. Шовковий такий ефект. Так, тепер давайте все-таки додамо ще консилера. Чистою стороною, або маленьким б'юті-блендером, або кісточкою, або пальцями, як кому зручно. Я додам трохи пудри, тому що хочу далі використовувати бронзер пудровий і хайлайтер. На вологу основу це виробити не можна. Бронзер. Отак, беру надлишок, струшую, так ніби як притискаю спочатку. І намагаємось якби так доверху його. Чому так легше? Тому що ви зразу не робите ні такої полоси, яку потім довго треба блендувати. Тобто ви спочатку намічаєте собі, де ви будете його наносити, наносити, і потім вже дивитесь, як вам його блендувати. І сьогодні хочу потестити варіант з фіолетовими тінями. Перед цим, як їх нанести, я нанесу світлі. У мене є ось отакі білі. Для того, щоб фіолетовий був більш яскравіший, я нанесу цей білий, він так, куточок також. І те саме нанесу на нижню повіку. Беру ось такі фіолетові тіні. Набираю. І промальовуємо дуже близько до вій. Рухом від вій до верху і до низу. Тобто не отак, не отак, а саме від них. Ось так. І можна ще додати ще темніших. Дивитися, як це буде. Виглядати. У мене тіні не сильно пігментовані, тому в принципі в мене це виглядає більш так спокійно. Додамо ще трохи темного. Я беру ось цей темно-сірий колір. Наношу на маленьку цю кісточку. Ніби тут просто я продовжую лінію росту. Ніби як така стрілка. Але я не малюю, а так ніби крапочками її проводжу.
блендуємо цей темний колір з фіолетом. Такі рештки можна зблендувати. Ось такі виходять тіні. Залишається додати туш. Беру цей Mary Kay. Якщо що, вся косметика, яку я використовую, вона вказана в описі до відео, тому можете все там знайти з посиланнями на мейкап. І якщо вам щось подобається, ви будете знати, де шукати. Ця палетка, я беру тільки оцю нижню частину, там де саме рум'яна. Візьму нюдовий олівець, щоб намалювати контур. Тут намалювали, трохи його так стираємо. І зверху наношу Max Factor блиск. Теж дуже-дуже класний на губах, реально як глазур якась. Дуже такий шовковий на губах, але при цьому не липкий. Ну що, 20 хвилин пройшло. Давайте знімемо. По ідеї він має знятися як плівка. Зараз побачу. Вау! Нічого собі! Вау! Слухайте! Ну круто! Реально круто! Реально працює! Трошки такі для мене темноваті, звичайно, але, ну, скажімо так, що можна зробити висновок?
краще рівніше наносити його, тому що я думала, що немає значення, так як ну, не буде таких чітких ліній, але лінії реально чіткі. Тобто реально чіткі. Реально виглядає як тату. Я в шоці. Реально в шоці. Добре, єдине хочу трошки форму відправити, бо я все-таки ну, не так рівно, як я думала, не буде так видно, але воно видно. Через те я трошки рівніше зроблю контур лівцем. Але в цілому я трошки в шоці, що воно справді працює так, як воно написано. На камері виглядає дуже насичено, а якби в житті не так насичено. Тобто він має такий темно-русий колір брови. І я думаю, якщо ще й припудрити зверху, буде ще світліший. Тому візьму пудру. Поверху прям припудрю. Ось такий макіяж сьогодні вийшов. Думаю, такий макіяж буде класно робити і на кожний день, і кудись. Не знаю, вийти ввечері або просто для себе. Тобто він такий літній, але не дуже яскравий. Тобто можна так фарбуватись і на роботу, або на якусь зустріч в Зумі, або просто так на кожний день. Надіюсь, вам сьогоднішній макіяж сподобався. Пробуйте, пишіть в коментарі, чи у вас вийшло. Також я рада, що ми спробували нову косметику і вона не розчарувала. Можливо, я пізніше зроблю відео, де зроблю огляд всієї нової косметики, яка мені сподобалася в цьому місяці. І там будуть теж, мабуть, ці продукти. От, тому не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки, дзвіночки і побачимося в наступних відео. Бувайте!